просто как люди стоят, слушают, потом даже не фото. Це ж міні-скульптурка, всім повинно бути видно, так. Дуже ще раз хочу сказати, радий вас бачити, але давайте зараз відкриємо, так? Я з цього боку і ви підходьте, ми всі разом це зробимо. Катеринослава Лешко Попеля. Це людина, якою може пишатися наше місто. Він був не просто лікарем, він був народним лікарем, і хоча він мог заробляти великі гроші, але він дуже велику частину свого часу приділяв просто прийомам людей, у яких немає грошей. І тому особливо у цей час, коли лікарі, вони поруч, вони на передньому фронті у боротьбі за нашу незалежну країну, і тому я думаю, що це дуже важливо, що ми відкриваємо таку міні-скульптуру. Бо вона хоч міні, вона велика. Все, спасибі, слава Україні! Проверка масштабная.